Hey guys, мене звати Сьюзі. Я викладач англійської мови в навчальному центрі Поліглот. Що робити, коли важко прийняти рішення? Головне – не поспішати. На англійській мові скажемо «sleep on it», що перекладається як «ранок покаже, що вечір не скаже». Обіцяють, що правильні думки прийдуть саме вранці. Наступного разу перед важливим рішенням – не гарячкуй, краще «sleep on it». А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».